Батьки нічого не знали. У низці міст країни затримали сотні підлітків. Дрони під Москвою на Росії. Паніка. Та віддали шану героям. У Хмельницькому попрощалися із загиблими рятувальниками. Головні новини 28 лютого. За мить в ефірі 33 каналу. У студії Наталка Бахамент. Долітають майже до Кремля. У Росії почалася масова паніка через начебто українські безпілотники. Цієї ночі невідомі атакували дронами один із об'єктів Роснефті в Туаспе за 400 кілометрів від кордону із Україною. Згоріла господарська споруда. Обійшлося без постраждалих. Уже вранці ще один БПЛА розбився у Підмосков'ї. Та метрах від «Газпрому». Росіяни вважають, що це був український дрон. Мовляв, такі виготовляє наше підприємство «Укрджет». За попередньою інформацією, він впав, бо шпальне закінчилося. Та чому ж його не збила розхвалена російська система ППО? Також, за інформацією пропагандистських ЗМІ, за останню добу невідомі літальні апарати помітили у Білгородській, Брянській областях та неподалік Санкт-Петербурга. Наживалися на шкільних укриттях. Столичних чиновників підозрюють у привласненні коштів, які призначалися для облаштування сховищ у навчальних закладах. За даними правоохоронців, ділки свідомо вносили завищені дані щодо об'ємів та вартості робіт, а різниці уклали до своєї кишені. Це більш як 500 тисяч бюджетних гривень. Серед підозрюваних – керівник управління Голосіївської РДА, підрядник та інженер із технагляду. Комерційна структура проводила ремонтні роботи та оснащення укриттів у навчальних закладах району відповідно до укладених договорів. Щоб привласнити кошти до офіційних документів, вносилася недостовірна інформація про обсяги та вартість виконаних робіт. Незважаючи на невідповідність написаного фактичним даним, усі учасники прийняли роботи та затвердили своїми підписами відповідні документи. У результаті дій учасників схеми на реконструкції та оснащенні укриттів в двох школах було привласнено понад півмільйона гривень бюджетних коштів, за що усі троє отримали підозру. Санкції та конфіскація російських активів. Із робочим візитом країну відвідала міністерка фінансів США Джанет Елен. Разом із головним урядовцем країни Денисом Шмигалем обговорили підтримку нашої держави, зокрема економічну. Штати вже виділили нам 14 мільярдів доларів на першочергові потреби, а незабаром планують скерувати ще 8 мільярдів. Крім того, високопосадовці порушили питання відбудови України, у тому числі енергетичного сектору. Сполучені Штати підтримують Україну також і в напрямку так званого швидкого відновлення, а саме виділили 1,5 мільярда доларів на ці цілі. І крім цього, ще 1,1 мільярда доларів виділено на підтримку швидкого відновлення енергетичного сектору України і Молдови, де основна частина, безумовно, передбачається для підтримки енергетики України. З пані державним секретарем ми сьогодні обговорили також питання фінансового і санкційного впливу на російський бюджет та на російські галузі. Ми обговорили питання підтримки України в частині страхування військових ризиків для бізнесу, яке буде обговорюватись на фінансовій координаційній платформі, а також питання конфіскації російських активів. Ми всі розуміємо, що для того, щоб бути стійкими на лінії фронту, на лінії зіткнення, потрібно забезпечити тилову підтримку. Необхідно, щоб економіка та уряд працював з тим, щоб Україна продовжувала надавати найнеобхідніші соціальні та гуманітарні послуги, включно з освітою, медициною та стрімким реагуванням на надзвичайні обставини. І саме на таких напрямках фокусується наша економічна підтримка. Як отримати відшкодування за знищене житло? Через дію заявки на покриття збитків подали вже 335 тисяч українців. Йдеться про 23 мільйони квадратних метрів житла. Найбільше звернень від донечан, харків'ян та киян. Наразі у бюджеті передбачено 17 мільярдів гривень. Це кошти від арештованих російських активів. Грошей буде більше після того, як Російська Федерація виплатить репарації, переконані парламентарі. Під компенсацію попадає лише житло. А в нас були дискусії в парламенті стосовно того, що постраждав і бізнес, що постраждали і нежитлові приміщення, постраждала комерційна нерухомість. Але на сьогодні, враховуючи те, що у держави обмежена кількість ресурсів фінансових, було прийнято політичне рішення, що в першу чергу компенсацію будуть отримувати громадяни України, фізичні особи, а вже потім, коли
буде можливість, то держава розгляне роботу з компенсаторними механізмами для бізнесу. Під компенсацію підпадає житло, яке було, по-перше, зруйноване під час війни. Заявки будуть прийматися від громадян під час дії воєнного стану і після один рік після закінчення такого воєнного стану. Всі операції стосовно компенсації будуть здійснюватись з використанням цифрових інструментів, і саме в реєстрі буде створюватись житловий сертифікат, який буде надаватися як компенсація, коли в людини, наприклад, знищене житло. Хочу зазначити, що технічно на сьогодні реєстр вже створений, а власником його є Міністерство відновлення, адмініструє Міністерство цифрової трансформації через своїх технічних адміністраторів. На сьогодні вже більше ніж 500 громад зареєструвалися і почали працювати в такому реєстрі. Буде формуватися у кожній громаді окремо, і на певні категорії громадян – це військовослужбовці, це багатодітні сім'ї, це особи з інвалідністю, це люди, які були демобілізовані. Збираються в публічних місцях та влаштовують масові бійки. Українська молодь зараз заїлася субкультурою ПВК «Редан», що прийшла до нас із Росії. Напередодні такі зборища підлітків поліція розігнала одразу в кількох містах України. Зокрема, у Харкові правоохоронці затримали 245 осіб, а серед них лише 30 – повнолітні. Тому діти йдуть такі угрупування, та як батькам помітити – негоже. У сюжеті. З кастетами, ножами та газовими балончиками Україною почав масово ширитися молодіжний рух ПВК «Редан». Він виник та активно діє на території Росії. Його прихильники виступають проти футбольних фанатів, мігрантів та вихідців з Кавказу. Підлітки збираються великими групами і влаштовують масові бійки в громадських місцях. Вирізнити з натовпу їх можна за чорним одягом та зображенням павука із цифрою 4. 27 лютого подібні побоїща збиралися провести у низці міст країни – Львові, Івано-Франківську, Луцьку, Житомирі, Вінниці та Харкові. Про плани підлітків правоохоронці дізналися заздалегідь із соціальних груп, в яких ті поширювали інформацію про місце та час зустрічі. Зокрема, у столиці масову бійку планували на Печерську, а у Львові – біля одного із торгових центрів. Та все, що вдалося зробити підліткам – лише дати драпака від копів. Переконують, до субкультури не належать, а прийшли просто подивитися. В телеграмі, по тіктоках переходять по ссилках, є ссилки там, де переходиш, і там в телеграм-ботах скидують, що буде сходочки, що будуть битися всі. У Харкові копи провели справжню облаву. Затримали 245 осіб, що прийшли на масову бійку. 215 з них – неповнолітні. На їхніх батьків правоохоронці склали 72 адмінпротоколи. Натомість дорослі учасники відповідатимуть за масові заворушення та втягнення підлітків протиправну діяльність. В рамках кримінального провадження проведено близько 100 процесуальних та слідчих дій, у тому числі невідкладні обшуки, призначені судові експертизи. Поліцейські вилучили ножі, кастети, газові балончики. Психологиня Наталя Чорна каже, у підлітковому віці діти намагаються сепаруватися від батьків. Звідси і з'являються різноманітні субкультури, де неповнолітні почуваються дорослішими та самостійними. Однак навіть не помічають, як підпадають під поганий вплив. Вважають себе там як такою зграєю, єдиним цілим. І ті дії, які вони вчиняють, ті вчинки, які вони вчиняють, це начебто вчинки всієї групи, а не окремо кожної людини. Тобто це можливість не брати на себе відповідальність. Зокрема, у молодіжному русі, що прийшов із Росії, пропагується тема агресії. У поліції Києва наголошують, пропаганда насильства серед українських підлітків – це спроба ворожих пропагандистів провести чергової ПСО та використати дітей для дестабілізації ситуації в країні. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал. Батьки явно в шоці були з того, чим займаються їхні діти. Так прокоментував реакцію рідних так званої ПВК «Редан» начальник слідчого управління поліції у Харківській області Сергій Половінов. А керівник тамтешньої поліції Володимир Тимошко повідомив, що із батьками проводитимуть профілактичні бесіди. Я звертаюся до всіх дорослих, будьте уважні з вашими дітьми, підтримуйте з ними постійний зв'язок, допомагайте їм розібратися в тому, що відбувається, де добро, а де зло. У Харкові підлітків затримали, у Львові, Франківську, Києві, Житомирі запобігли сутичкам. І в Хмельницькому масові бійки теж скасували. Як діяти, аби вберегти своє чадо від таких субкультур, розпитаємо Тетяну Гуць, практичну психологиню. Пані Тетяно, вітаю вас. Доброго дня, рада вас вітати і всіх глядачів 23-го.
Так, і ми так само раді вас бачити і чути так само, але тема в нас така, що, мабуть, можна говорити про неї 20 днів, бо я знаю, що ви займаєтеся саме ось такими речами, підлітковою свідомістю, чим вона відрізняється, як батькам з підлітками сконтактувати і як контролювати їх правильно, бо це теж потрібно, але й не втратити ось цей зв'язок, ось цю довіру, де не перейти якусь межу. Але почнімо із того, чи всі оті батьки, які були шоковані, і ті, які не знали про те, чим займаються їхні діти, насправді є поганими батьками, бо так багато, і в тому числі і наших глядачів, може подумати, чи насправді це були погані батьки? Дякую за питання. Ви знаєте, що саме на консультаціях батьки і задають часто це питання. Я, мабуть, погана мама, тому що я не справляюся зі своїми дітьми. Насправді, кожні батьки для своїх дітей є найкращими. Але через зайнятість, через ті події, які відбуваються в країні, часто батьки просто не приділяють того часу, щоб поцікавитися, що подобається дитині, які в неї захоплення, хто її друзі, де вона проводить свій вільний час і так далі. Інколи фокус треба змінити, наприклад, з питання, які ти оцінки сьогодні у школі отримав, на як прийшов твій день, що ти сьогодні відчував, що було хорошого в сьогоднішньому дні, що, можливо, тебе здивувало, що тебе засмутило і так далі. І от тоді ми можемо говорити про довіру. Ще одне, коли батьки говорять і діляться зі своїми дітьми своїми якимись переживаннями, хвилюваннями, це є прикладом для дітей, як вони можуть ділитися зі своїми батьками і у складній ситуації звернутися до них за допомогою. Тому питання про погані батьки, воно буде некоректним. Інколи батьки просто педагогічно чи психологічно не обізнані, інколи просто втомлені і виснажені. Зрозуміло, і тому це і оціночне дуже судження, і потрібно теж розуміти, як хто оточує цих людей, яким потім доведеться там один з одним спілкуватися, що такі речі теж бувають в силу багатьох обставин. А тепер повернемося безпосередньо до поведінки дітей. Те, що я, як непрофесіонал, можу побачити, це те, що діти вже були готові кудись свою агресію спрямувати, причому в такий найжорсткіший спосіб, ну, ще, мабуть, могли до тварин застосовувати жорстокість, можливо, це було б ще більш жорстоко. Те, про що це може взагалі свідчити, і як ось батькам помітити ось таку приховану агресію, бо явно вони, скоріш за все, вдома її не проявляють настільки активно. І як правильно вчинити? Чудове так питання, і акцент саме на агресії, тому що ось ця внутрішня агресія, незадоволеність, підлітковий вік – це період самовизначення, прийняття себе, свого нового тіла, оточення, можливості про себе заявити і так далі. І не всі підлітки справляються з цими емоціями, вони накопичуються, вони не знають, як правильно їх виявляти, і в результаті ця агресія накопичується, і десь вона має вибухнути, якщо вони правильно її не будуть вміти проявляти. Тобто не вміти, не коли підліток не вміє прямо сказати, я злюсь, я засмучений і так далі. Саме тому батькам, як вони можуть помічати? По-перше, дитина змінюється у поведінці, змінюється її успішність у навчанні, змінюється її тон спілкування, дитина частіше закривається в своїй кімнаті, дитина частіше підвищує голос, відповідає такими короткими фразами, так, типу, все добре, відстань, не зачіпай, скільки можна запитувати. Тобто ось такі відповіді, це такі дзвіночки про те, що в дитини вже накопичується агресія. І не варто забувати, підлітки теж знаходяться і живуть уже рік у стані війни. І якщо дорослі чоловіки беруть зброю, йдуть, захищають свою країну, то підліток не знає, в нього немає такої, умовно кажучи, зброї, як відстояти цю справедливість, захистити себе, тому що вони теж в ситуації такої незахищеності певної. Так? І тому так, вони психологічно готові до того, щоб знайшовся той зачинник, той, хто організував. Але це вже справа, звичайно, правоохоронних органів. Але
тільки, знаєте, така ситуація дати клич, і вони готові. Тобто є ситуація вже створена, організована, де вони можуть щось реалізувати і якось себе проявити. Тому так швидко і масово почав розвиватися цей рух. Тобто для нього вже була підготовлена таке підґрунтя. Якщо ми будемо говорити про контроль ось цей, і батькам зрозуміло, потрібен він в якихось межах, тому що вони безпосередньо ще за підлітків, за неповнолітніх несуть безпосередньо відповідальність, причому і кримінальну, і адміністративну можуть нести теж. Ну, ми бачили зараз із сюжету, що саме батьки мусять відповідати за вчинки своїх дітей. Як ось цей контроль зробити правильним? Я сподіваюся, що пані Тетяна чує мене. Чи ми втратили зв'язок? Вже чую, чомусь пропав зв'язок. Так, отож, якраз я хочу спитати ось цю межу контролю. Як її правильно облаштувати для того, щоб на дитину не тиснути, щоб це не виглядало як якесь переслідування, якесь просто постійне розслідування, і щоб дитина почувала себе так само комфортно і з довірою. Як знайти ось цей баланс? І просто, і зокрема, теж так само про якісь програми відстеження на телефоні, про те, де дитина знаходиться, чи варто таке робити, чи потрібно встановлювати там, що вона переглядає, якісь блокування, ще подібні речі. Як ви порадите практичні ось такі речі реалізовувати? Так, звичайно, батьківський контроль повинен бути в тому, що дивляться діти. Ну, якщо це вже говоримо про підлітка, якому 13, 14, 15, то це вже не контроль, а зацікавленість. Можеш показати, що ти дивишся, що тебе цікавить, можна я подивлюся з тобою, мені теж це цікаво і так далі. Контроль підлітка має бути організований як чітко встановлені правила у сім'ї. Тобто це не коли батьки перепитують по 10 разів, де ти знаходишся, скинь фото, а що ти робиш, а зараз що ти робиш. Діти тільки дратуються і більше обманюють. Тому краще все-таки, щоб вдома були обговорені чіткі правила поведінки. Що допустимо, що недопустимо, що карається, що заохочується. Тоді дитина чітко розуміє, за які вчинки, які покарання на неї чекають, або навпаки за позитивні вчинки, які заохочені. Також діти повинні мати чіткий розпорядок дня, і чудовий контроль для підлітків – це зайняти їх максимально спортом, творчістю. Це, до речі, один із найкращих способів, щоб виразити свою агресію. Тобто в спорті і в творчості дуже гарно вивільняються накопичені емоції. Плюс дитина зайнята, вона знаходиться в середовищі, яка має певні цінності, певну культурну цінність. Якщо ми говоримо про спорт, то це дисципліна і так далі. Діти не повинні, знаєте, кажуть, бути без ніякого заняття, без хобі, без спорту і так далі. Також важливим таким моментом є те, що підлітковий вік – це найсензитивніший період і найчутливіший до формування нових нейронних зв'язків. І все, що дитина, чим вона займається в підлітковому віці, це проявиться у дорослому віці. Якщо підліток починає палити, вживати алкоголь, наркотики, то це значно вищий шанс, що у дорослому віці ця дитина стане залежною. Якщо дитина у підлітковому віці займається спортом, творчістю, зосереджена на навчанні, то у неї формуються навички навчатися, розвиватися, займатися саморозвитком, самоудосконаленням. Ну і відповідно у дорослому віці і результат буде абсолютно інший. Тому важливим ще про контроль є і довіру. Батьків – це прийняття підлітка таким, яким він є, з усіма його недоліками і перевагами. Коли чому діти йдуть у ці такі субкультури? Тому що їх там приймають. У них однакові бажання, однакові ідеї, захоплення, і їх там приймають. Зверніть увагу, не всі однаково практично одягнуті, так, там чорні футболки, павуки і так далі. Чому вони там не виділяються? Вони такі, як всі, їх приймають такими. Тому важливо батькам оцей контроль спрямувати на те, щоб дізнатися, чим захоплюється дитина, і підтримати ці захоплення. Щоб дитина не шукала іншого способу
ну, в таких умовах. Це самовираження таке. Так. Пані так. Тетяно, вам дуже дякую за те, що пояснили. І мені здається, що дуже гарні і влучні поради, якраз от як знайти ось цей баланс між контролем і між довірою батькам зі своїми дітьми-підлітками. Ви якраз і дали. І нагадаю, що обговорювали про те, як вберегти своє чадо від подібних субкультур ми разом із практичною психологиною Тетяною Гуць. Назавжди залишаться молодими. У Хмельницькому попрощалися із загиблими внаслідок ворожого обстрілу рятувальниками Владиславом Двораком і Сергієм Сивуком. Віддати шану героям прийшли рідні та близькі колеги-вогнеборці, представники різних правоохоронних структур, просто небайдужі громадяни. Детальніше про останній шлях воїнів без зброї та їхній подвиг розповість Юлія Васильєва. Нині болем та горем втрати наповнені серця присутніх. Хмельницький попрощався із загиблими рятувальниками. Двадцятиоднорічний Владислав Дворак був командиром відділення першої державної пожежно-рятувальної частини, а 31-річний Сергій Сиврук – сержантом служби цивільного захисту ДСНС у Хмельницькій області. 27 лютого вони ліквідовували наслідки ворожого обстрілу в обласному центрі. Під час виконання службового обов'язку окупанти нанесли повторний удар. Після першої терористичної атаки вони гасили пожежу, яка виникла на місці влучання. Гасили пожежу, тому що на той момент була ймовірність, що в одній з будівель, куди власне було влучання, могли бути люди. Тому, по суті, вони виконували свій службовий обов'язок. Дякувати Богу, там нікого не було, ну, але, на жаль, під час виконання свого службового обов'язку, героїчного виконання, було повторне влучання терористів. Ну і, власне, Владислав загинув одразу. Сергій отримав поранення, на жаль, несумісне з життям. Колеги розповідають, чоловіки були справжніми героями. Свій шлях обрали свідомо. Наприклад, Дворак вступив до лав вогнеборців у 2018-му. Показував себе з найкращої сторони під час служби. Ніколи не задумувався про своє життя, свою безпеку. Головне було рятування людей, гасіння пожеж. Сергію 31 рік буде назавжди. І також свідомо обрав цю професію. 2 роки тому присягнув батьківщині рятувати людей. Так вийшло, що це був їхній останній виїзд. Обидва були одними з найкращих, пригадує лікар Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькому Олег Вичавка. Чоловік каже, для нього вони були як рідні діти. Сам приймав їх на роботу, тому знає з першого дня на службі. Рятувальник – це поклик. Це життя, яке рятується, ну, бачите, яким шляхом. Тобто людина одна і друга загинула, віддаючи своє життя, ну, і не боячись, ну, виконувати свої обов'язки. Це найкращі хлопці, я їх знав, тому що я їх на роботу приймав. Розумієте, коли дитина гине там 21 рік, ну, це, ну, я не знаю, це немає оправдання цього. Нині тут батьки загиблих, їхні рідні, друзі, колеги. Прийшли віддати шану героям небайдужі хмельничани та посадовці міста й області. Співчуття родині, людям, яких ми називаємо воїни без зброї. Бо сьогодні ми прощаємося з двома дійсно синами українського народу, які своїм життям засвідчили любов до нього. Це велика біда те, що сьогодні відбувається в нашій державі, в нашій області. Молоді хлопці, молоді люди гинуть, віддають життя, відстоюючи свою державу, відстоюючи своїх дітей від рашистських окупантів. Щирі співчуття родинам загиблих. Сергія Сиврука поховають у рідній Даражні, а Владислава Дворака – на Шепетівщині. Вони – воїни без зброї, які більше не вступлять у бій зі стихією. Герої-рятувальники назавжди залишаться у серцях людей. Пам'ять буде жити вічно. А ми ніколи не пробачимо і обов'язково помстимося. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал. І довго не чекали. Українські військові помстилися за смерть хмельницьких рятувальників. Захисники із Бахмута відправили загарбникам вибухові подарунки. Замужнього хлопця з ДСНС Владислава Дворака. Оркам відповідь. Заряджай, Бахмут. Молодці.
ответим влученной стрельбой. Огонь! Вечная память. Нині не тільки останній день зими, а ще й Всесвітній день стерилізації домашніх тварин. По-перше, кастрація допомагає долати проблему безпритульності. Такі пухнастики припиняють розмножуватися і стають менш агресивними. А по-друге, у хатніх чотирилапих знижується частота виникнення пухлин молочної залози, які стають злоякісними або раковими. Приблизно половини собак і майже всіх кішок. Детально про цю процедуру поговоримо із Богданом Огородником, лікарем ветеринарної медицини. Пане Богдане, вітаю вас. Доброго дня. Власне, спершу давайте розпочнемо із того, стерилізація і кастрація. Чим одне від іншого взагалі відрізняється? І чи можемо ми, як я буду зараз вам ставити, наприклад, питання, чи можу я послуговуватися і тим іншим терміном? В народі говорять кастрація, стерилізація на будь-який з методів, скажімо так, або кастрація, або стерилізація. Хоча по-правильному говорити стерилізація – це коли ми виконуємо хімічним методом за допомогою імплантів, а кастрація – це коли ми використовуємо хірургічний метод для того, щоб це достигнути. Зрозуміло. І переважно ви використовуєте якраз другий варіант, я наскільки розумію, так? Це все ж таки кастрація. Чи... В нашій клініці використовуються всі методи, так як іноді не варто брати оперативний метод, тоді ми можемо використати альтернативу, що є хімічною стерилізацією. Зрозуміло. От я вже дещо почала розповідати про ось цю, не те, щоб користь від такої процедури, але хотілося б, аби ви якраз детальніше наголосили на цьому, тому що я, як власниця собаки, теж потрапила у таку ситуацію дуже неприємну, коли я спершу не каструвала, а коли вже було багато років, вже 8 навіть, так? І тоді вже виявилися і пухлини, і всі інші похідні ось такі причини. Треба було раніше. Я про це не знала. Скажіть, чому варто це робити, в якому віці безпосередньо і щодо котів, і щодо собак? Якщо ми говоримо про котячих, в частності про кішку, то тоді дійсно американці зробили певне дослідження, що доказало, що більше як на 90% це зменшує ймовірність виникнення раку молочної залози в майбутньому. Але це говоримо про кішок. Якщо ми говоримо про собак, саме самок, то ця статистика не підходить нам, тому що в собачих рідше виникають пухлини в зв'язку з гормональною активністю. В них є якісь інші причини, але це не можна сказати якусь точну причину на якісь із видів раку. Якщо ми говоримо про... Так, ми вас чуємо, пане Богдане. Коли варто робити стерилізацію, тоді кошечка може бути зроблена до її першого циклу. Це те, що доказали. Але це не єдиний той час. Її можна зробити в будь-якому віці. Якщо немає нарікань на здоров'я, то навіть великий вік тварини не мішає провести даного хірургічного втручання. В частності, більше проблем в зв'язку з тим, що починаються проблеми з репродуктивною системою, в частності з загноєннями певного органу, як матка, труби, і це діагноз піометра. І це потребує оперативного втручання негайного, що обично, зазвичай, приходять тварини немолодого віку. І тоді це в важкому стані тварини, і їм потрібно надавати негайну допомогу. Не завжди в клініці є можливість зробити це негайно. Тому краще робити це в молодому віці, що буде планова операція, і це буде більш безпечніше для життя в цілому. Якщо говоримо безпосередньо про саму операцію, наскільки вона є, знову ж таки, і в загальному, і коли вже робити її взагалі не треба, наскільки вона може бути безпечною, які, так би мовити, негативні наслідки так само можуть наступати? Для того, щоб людям, яким ми зараз говоримо, щоб вони також розуміли, якщо наважиться свою тваринку прооперувати, щоб розуміли, до чого слід так само готуватися?
Ну, слід сказати, що безпечних операцій на 100% не буває, яка б вона не була мінімальною, вона має свою підготовку, в частності анестезіологічний супровід тварини, який не завжди закінчується так, як би нам хотілося. Це буває, скажімо так, в будь-якому віці, дообстежуючи тварину перед цим, недообстежуючи, питання можуть виникнути завжди. Якщо говорити, коли варто, краще робити це в молодому віці, тому що тварина ще не має тих вікових змін в організмі, і це буде безпечніше. Але операція завжди підрозуміває в собі анестезію, що не завжди закінчується благоприємно. А чи маєте якусь приблизну хоч би статистику для того, щоб теж розуміти, коли може бути? Статистика завжди діло місцевості, діло клініки, і вона ніколи не буває однаковою, тому не слід взагалі звертати увагу на статистику. Навіть в Тільки самих кращих клініках ніколи не буває 100% статистики по виживаємості тварин після такої процедури. І навіть якщо це була молода тварина, я думаю, в кожної клініки є свої пацієнти, яких не вдалося спасти, і це на кожному лікарю є якийсь свій тягар, і ну, він це завжди зрозуміла річ. пам'ятає. Коли рятуєш чиє життя, навіть якщо це маленьке, і тваринки все рівно не завжди вдається, на жаль, кожне врятувати. Скільки така операція триває по часу, знову ж таки, ну і який там період реабілітації? Ну, знову ж таки, операція триває по часу в залежності на те, як вона проходить. По-перше, наскільки буде вміти хірург робити цю операцію. По-друге, чи ми говоримо про саму операцію як хірургічний метод, чи від самого початку, коли ми забираємо тваринку, до того моменту, коли віддає. Сама процедура хірургічна може тривати недовго, 15-20 хвилин, і цього достатньо для хірурга, щоб зробити розріз, достати орган, повністю його видалити і зашити рану. Якщо ми говоримо до того моменту, коли тварина заснула, її підготували, вона проснулася після операції, це час індивідуально також від тварини буде залежати, тому що в кожного свій організм, своя, скажімо так, нервова система, і по-різному навіть засинають. Зрозуміла річ. І ще одне, ми зараз поговорили про тих тварин, про яких піклуються люди, і хочуть їм, ну, тільки найкращого. Але ми знаємо, що так само є чимало тварин, які, на жаль, не мають тих, хто за ними дивиться, без хатьки так само. І от тут же йдеться якраз про те, що потрібно заради регулювання чисельності. Розкажіть нам про це, чи здійснюєте подібні операції, можливо, навіть на волонтерських якихось засадах, чи, можливо, десь в інших якихось клініках. Чи беретеся в принципі, от ви безпосередньо і ваша клініка, так само до того, щоб ну, і допомагати ось таким тваринкам, за яких, можливо, хтось не зовсім може заплатити, або може заплатити не ту суму, як зазвичай це прописано у прайсах? Зазвичай ми йдемо на контакт і входимо в положення людей. І якщо дійсно є момент, коли людина не має можливості там оплатити повноцінну ціну операції, то іноді або ми безкоштовно робимо, або лише за розхідні матеріали. Був нещодавно з громадською організацією договір, і робилася в нашій клініці якісь стерилізації кішечок бездомних, і також люди, які не могли оплатити операцію, теж приходили. Доволі багато було зроблено таких операцій, ну, практично на волонтерських основах. Ціну клініка отримувала не ту, за яку це робиться. Ну що ж, і за це вам так само, пане Богдане, дякуємо за те, що піклуєтеся не тільки про братів наших менших, але й про тих, кого ну от прямо нашими не виходить нам назвати безпосередньо. Говорили про те, яким чином відбувається стерилізація, кастрація для домашніх тварин, бо саме сьогодні такий всесвітній день.
І коли, як не нині, якраз про це нагадати і пояснити, у чому, так би мовити, переваги, ну і так само, які наслідки можуть бути після такої операції. Говорили ми про це із лікарем ветеринарної медицини і з Богданом Огородником. Автоматизоване технологічне шиття чи кропітка ручна робота? Всесвітній день кравця в Хмельницькій текстильники відзначають на робочому місці. Наші журналісти побували на одному із таких виробництв. Там виготовляють жіночу білизну. Підприємство поділене на три відділи – конструкторський, закрійний та швейний. Частина процесів автоматизована, втім без ручної роботи не обійтися. Деякі вузли потребують особливої уваги. Дар'я Курнос бачила все на власні очі. Так створюють майбутній мережевний бюстгальтер. Щодня тут відшивають близько 600 одиниць товару. У нас є конструкторський відділ і технологічний. Конструктора роблять конструкції, технології відповідно до конструкції технологію. Співпрацюють разом. Потім ми передаємо вироби в експериментальний цех, там закрійники розкроюють їх, і дівчата відпрацьовують кожен виріб, кожен розмір окремо для того, щоб він ідеально сидів на фігурі. Пані Сніжана вже близько 10 років працює у швейній сфері. Вона закрійниця. Каже, створення одягу – важкий процес. Потрібно чітко дотримуватися послідовності. Дівчата перевіряють, що в нас є ці контрольори, які перевіряють. І дівчинка комплектує і видає в швейний цех. Це в нас така робота. Є ще в нас, ріжемо мережево, от наше мережево є. А пані Катерина на виробництві не так давно. 2 роки тому прийшла сюди простою швачкою, згодом доросла до підвищення. Мене взяли на посаду, скажімо так, молодшого технолога, але це більше як те швачка, відшивач експериментальні зразки в експериментальному цеху на 2-му поверсі, де він знаходиться. Я попрацювала там до початку війни. Мене перевели сюди. Спробувати себе в ролі технолога швейного цеху, швейного потоку, так як є диплом, є до чого, скажімо так, рости, розвиватися. На виробництві працюють із різними приладами. Технологині на швейних машинках та оверлоках. Закрійники використовують настільні розтилки, реленки та ножі. А дизайнерам стають в пригоді комп'ютерні програми. Для створення кожної колекції, для початку ми обираємо кольорову гаму та полотна, з якими ми будемо працювати. І за цими моїми ескізами потім вироби передаю конструктору. Конструктор робить конструкцію, відбувається перший відшив зразків і отримую моделі. Втім, замінити усю роботу фахівців техніка не зможе. Вона лише її полегшує. Деякі процеси потребують особливої людської уваги. Якщо в нас є, скажімо так, звичайне худі, там є прикраса або наший логотип нашої фірми, в нас є, ми так називаємо, маленький зігзаг. Тобто машина, яка утворює таку бантичну закріпку. Якщо є такі вироби, як білизна, там, пояс для панчіх, і там декоративні гузики, у нас є дівчата ручниці, які це все пришивають ретельно вручну, для того, щоб ми мали такий вигляд естетично. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини, 33 канал. Власне, такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах. Обов'язково підписуйтеся на оновлення. Побачимося уже завтра.